на тижнях, які минули, ми відзначали ювілей 80 років від дня утворення Карпатської України. І урок історії для нас важливі. Конституція, яку тоді прийняли українці в Закарпатті, містила три основні положення. Назва, державний устрій, державна мова. В нашій Конституції теж є державна мова, але закону, який би імплементував державну мову в усі сфери суспільного і державного життя, не існує. Тому, поки не прийняли ми закони, які зараз обговорюємо, фактично майбутнє нашої держави залишається під питанням. Ми вистоїмо, ми приймемо його. Але саме тому така велика кількість людей виступає так проти цього закону, мотивуючи чи прикриваючись різноманітними причинами, що ці люди не хочуть, щоб українська держава остаточно встала на ноги назавжди. Щоб ми ніколи більше не переживали тих трагедій, які переживали в 18-му, 19-му, 20-му чи перед Першою світовою війною. Тому нашим обов'язком є прийняти цей законопроект. Вчора я був на Суспільному радіо. Це, мабуть, було єдине медіа, куди мене, як одного з авторів закону і керівника профільного комітету, запросили обговорювати закон. Натомість на всіх каналах така величезна кількість фейків, страшилок і неправди про цей закон розповсюджується, що справді страшно стає, коли думаєш, які сили кинуті на те, щоб він не був прийнятий. Тому я хочу подякувати і представнику блоку Петра Порошенка, який заявив, що закон буде проголосовано, і представникам інших фракцій «Батьківщини» і «Самопомочі», і «Волі народу», які підтримують цей закон в парламенті. Хочу попросити колег. Колеги, давайте не будемо ані гальмувати, ані затягувати прийняття цього закону. Наша відповідальність – його прийняти максимально швидко, максимально якісно, зберігши і утвердивши українську мову в нашому суспільстві.